Щодо надання використаних перепусток, які діяли до 31 числа минулого до 31 грудня минулого року. Я вас хочу проінформувати, що рішенням Державної прикордонної служби України спільної служби безпеки України термін дії цих перепусток продовжений на один рік. Тобто до кінця цього поточного року, всі перепустки, які були дійсні до, до останнього дня минулого року, вони будуть дійсні і до кінця цього року. Окрім того, виникає багато проблем. Що деякі люди, які отримали свого часу паперові перепустки, вони зараз перебувають, перебувають на контрольні пункти в'їзду-виїзду і їх немає в базі даних. Зараз так звана система, електронна система обліку таких осіб, називається вона ГАРД ГАРТ-1. Якщо людина перебуває з бумажною перепусткою, її немає в базі даних. Дуже оперативно представники Державної прикордонної служби України разом із Службою безпеки України перевіряють цю особу, і в принципі питання щодо її перепуст її пропуску на підконтрольну нам територію або на тимчасово окуповану територію вирішується на місці в інакшому випадку. Термін перевірки особи щодо надання їй такого права займає не більше 10 днів.